Стійка від Maximum Acoustic SDM – це якісна міцна стійка для акустичної системи. Пряма. Ідеально підходить для топів і невеликих широкосмугових акустичних систем. Можливість регулювання по висоті – від 1,25 до 2 метрів. 6 ступенів регулювання. Завдяки наявності 6 отворів штифт надійно фіксується. Ноги оснащені гумовими насадками, які забезпечують надійність установки стійки і захист поверхні від подряпин. Вантажопідйомність – 90 кг. Мінімальна висота – 125 см. Максимальна висота – 2 метри. Діаметр труби – 35 мм.